У Миколаєві подібні змагання відбуваються вдруге. Ці змагання є профільними як для нас, так і в цілому для всієї служби надзвичайних ситуацій, тому що під час цих змагань, під час тренувань наші фахівці, наші співробітники відточують свою професійну майстерність, вдосконалюють навички з гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій та надзвичайних подій. Усі етапи сьогоднішніх змагань, змагання проводяться в режимі естафета, взяті з повсякденною напруженою бойовою роботою наших підрозділів. Учасники змагань долають 120-метрову смугу перешкод. Завдання поділяються на 4 етапи. Це преодоління забору одним учасником і відкривання спеціальним аварійно-спасательним обладнанням. Це подолання паркану одним учасником і відкривання спеціальним рятувальним обладнанням дверей. Потім передається естафета двом учасникам, які повинні подолати лабіринт довжиною 6 метрів. Після цього евакуюють з умовного будинку потерпілого. Вага потерпілого 80 кілограмів і переносять його, укладають на медичні ноші. Це умовно, вони передають його для медичних працівників. Потім естафета передається учаснику, який повинен виконати комплекс силових вправ. Він складається з двох етапів. Це пересування ударами молота на 1,5 метра вантажу вагою 72 кілограми. І потім прокладка рукавної лінії, яка умовно заповнена водою. Справжня рукавна лінія має вагу 90 кілограмів. Долається вона на відстань 33 метри. Після подолання умовних воріт рукавної лінії передається естафета для наступного учасника, який повинен піднятися по пожежній драбині на третій поверх і потім підіймає умовний вантаж вагою 20 кілограмів і укладає вже його в бокс. Кожній команді по 5 чоловік. Якість виконання оцінюють 10 суддів. Одну команду супроводжує один суддя – від лінії старту і до фінішу. Решта суддів – резервні або знаходяться поряд з учасниками із секундомером. Оцінювання відбувається за швидкістю виконання елементів естафети, враховуючи штрафні очки. Оцінка рахується за найменшим часом. Сумується і обирається найменший час. У випадку, якщо призери все ж таки покажуть однаковий час, то ми передбачили правилами, що вони повторно біжуть між собою, додатково змагаються. Микола Семенчук – пожежний рятувальник із Нового Бугу. У подібних змаганнях участь бере вдруге. Ділиться враженнями від долання дистанції. Я долав, бив молотом і тягнення рукавної лінії. І все. Готувалися десь з початку зими. Це Роман Гончаренко. На змаганнях представляє 27-му державну пожежно-рятувальну частину з Южноукраїнська. Брав участь у подібних змаганнях з пожежного кросфіту як на території України, так і за її межами. Сьогоднішні змагання – це досить новий вид. Додавалися нові етапи естафети командної. Повністю пожежний рятувальник повністю знаходиться в своїй амуніції. Це апарат на стисненому повітрі, каска, маска, краги, бойова, захисний одяг. За результатами змагань перше місце посіла команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини, друге – аварійно-спеціальний загін спеціального призначення, третє – 22-га державна пожежно-рятувальна частина. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.